Отримав 12 років і вийшов на волю. Активісту антимайдану Володимиру Цапліну, який восени 2014-го ледь не вбив 23-річного одесита Євгена Кипоренка, винесли вирок у залі Приморського райсуду. Колегія з двох суддів і трьох присяжних визнала його винним у замаху на вбивство, нападі на міліціонера і зберіганні вогнепальної зброї. Цапліна засудили до 12 років позбавлення волі і звільнили в залі суду. В термін покарання зарахували час, проведений ним у СІЗО, у розрахунку день в ізоляторі за два в колонії, відповідно до закону Савченко. Крім того, злочинець повинен буде компенсувати постраждалим процесуальні витрати, а також завдані ними моральну та матеріальну шкоду. Зокрема, виплати понад 1,5 мільйон гривень Євгену Кіпоренку, який після нападу залишився інвалідом і пересувається на візку. Призначивши до відбуття покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Строк відбування покарання Цапліна рахувати з 19.09.2014 року на підставі частини 5 статті 72 КК України, зарахувати строк покарання Цапліна термін його попереднього ув'язнення у період з 19.09.2014 року по день вступу вироку закону в силу, з рахунку один день попереднього ув'язнення дорівнює 2 дням позбавлення волі. Запобіжний захід обвинуваченого у вигляді тримання під вартою скасувати. У зв'язку з відбуттям покарання звільнити Цапліна з під вартою в залі суду. Злочин, про який йдеться, було здійснено 19 вересня 2014 року. Цаплін збирався ліквідувати кандидата в нардепи, активіста Євромайдану, соратника екс-мера Едуарда Гурвіца Андрія Юсова. Але замість нього помилково розстріляв Євгена Кіпоренка, який проживає поверхом вище політика. Кіпоренко був госпіталізований з 3 вогнепальними пораненнями в області грудей, живота та передпліччя. Злочинцю завадив ще один сусід Юсова – працівник ДАІ, старший лейтенант міліції Сергій Кард, який якраз прямував на службу. Він скористався тим, що пістолет, яким був озброєний Цаплін, дав осічку і кинувся в рукопашну. Застосувавши прийоми самооборони, офіцер знешкодив і затримав стрільця.